Нас розбудили, ну не розбудили, а викликали на роботу. Ми пожежний потяг. Ми утром зразу з'їхалися, в 7 годин ранку ми вже були всі на роботі. Ми думали, що з поїздом весь штат, у нас 20 людей. Ми робимо по 5 людей, 4 зміни, що ми прям поїздом туди і поїдемо. От. Я їхав з таким настроєм, що вже їхати туди будемо. Рік назад, я, ну і як мої всі знайомі і добрі друзі, хто приймає в цьому участь, у нас є в Фейсбуці групи, мотогрупи, мотообщества, іменно по важким мотоциклам. Там є, звичайно, і ті, у кого там є іномарочні свої мотоцикли. Ну, в основному це трохи не та, ми окрема субкультура, ми опозитники. І от я побачив звернення від військових в цих групах з проханням відремонтувати, підготувати їм на фронт мотик. Іменно такий, МТшник. Ну і так вийшло, що хлопці там вже воювали, цей мотик знаходився десь там в Білій Церкві чи в Києві, я навіть не знаю де. Вони до сих пор не привезли, бо в них немає ні часу, ні змоги. То в мене виникла така ідея, поки вони думали, чим доправити той, я вже закінчував їм мотик, який закинув. Вони були дуже здивовані, звичайно. Я не зупинився на першому, я продовжив працювати далі. Зараз їх вже близько 24 штук. Перший в місті Знам'янка я знайшов, перший мотик, це був червоний Дніпро, я його пам'ятаю, червоний, потім був синій. Він служив, ну служив, так служив разом з хлопцями, це ССО були хлопці по Бахмуту. Він оттуда почав, він до сих пор там живий, до сих пор ним користується, тільки вже геть інші, вони передають. Ці хлопці, хто обживається там уже трохи кращою технікою, у кого машини там з'являються, вони передають своїм побратимам ці апарати, хто вміє ними користуватися. Далі я просто продовжував робити, ремонтувати. Те, що знайдеться на нього бажаючи, я в цьому не сумнівався. І так і вийшло. У мене ну, на кінець минулого літа було там 8 людей в списку, в черзі, які чекали. Дехто 2-3 місяці навіть чекав, поки потрапить до нього мотоцикл. Тому що це не так швидко все. Це, і ми не завод, це руками ми все робимо. Проблема з токарями, з фрезерувальниками дуже сильна. Про гроші і деталі я вже якось і не задумуюсь. Воно вже якось само по собі потроху знаходиться. Слабувато, але знаходиться. Минулого літа так була допомога, були донати. Деякі деталі, ті, що були зроблені навіть по осені, вони є до сих пір у мене зроблені в запас. Відремонтовані голови, 4 голови в мене є, 2 комплекти на двигателя, пару поршневих вже проточених є. Одного на даху ми знайшли, 17 років він там простояв на даху, з підвала є мотоцикли. Є просто навіть з бур'янів, він лежав, я не знаю, 17-20 років в бур'янах без колес. Я запитав, де колеса, ну, може хоч якісь є колеса, бо колеса теж, ну, навіть ту саму покришку її можна купити за кошти. Колеса ніхто не робить. Ні один завод зараз колеса не робить. Тобто колеса дефіцит. З усього зараз треба відвезти на Херсон. Я не знаю чим, не знаю як. І в мене нема на це коштів на паливо. Я знайду їх обов'язково. Тільки коли. Перевізники, ну, є в мене Василь, недалеко від мене тут живе. Є Андрій з Кременчуга. То от вони везли перший, другий мотик, ну ще так, ну просто якби везли. Вже за третім, за четвертим, ну кожен з них відвіз вже по десятку мотиків. То на третьому, четвертому мотику в них вже горіли глаза. Вони, ну, вони дивувалися, де я знаходжу таких бійців, що вони зустрічають, вони там цілують його майже там. Вони ну, як Бога зустрічають цю таку техніку. Деякі навіть розвідка, підвоз БК до позиції, підвоз їди навіть, води той самий, як завгодно. Перевозять орудія буває, не важкі такі, то перевозять. Просто ложать в коляску і везуть. Понятно, що це ну, не військова, ну як не військова, вони були не озброєні такі мотоцикли. Ну, в окоп до касапів ніхто не збирається на ньому там, зламав голову там нестися. Кожен розуміє і кожен використовує так, як може дозволити йому фантазія своя. Це добрі помічники. Ми розвиваємо в Україні іменно мілітарі мото своє. У нас же ж був цей завод, його нема, нічого у нас нема. А зараз би було дуже добре не робити отак, не шукати з металолому запчастин, а просто взяти на заводі там 100 мотиків, 200, 300. Я в нашому місті його знайшов,
давно, близько 18, мабуть, вже років назад, в діда. Ніхто з ним не міг нічого зробити, там не получалося в них його навіть запустити, завести. За 2000 гривень я тоді його купив, але ж він був геть другим, не таким, зовсім не таким. Ну, до речі, коли я його купив, я на ньому поїхав додому, я його завів. То дід був дуже якби здивований. А так взагалі він сіверянин, він приїхав до нас з севера. Кожну спицю, кожен болтик. Вихлопні труби в Дніпропетровську робили це на авіасонному заводі. Це абсолютна копія, міліметр, міліметр, тільки красива нержавеєчка, така качіста пищева нержавейка. Під замовлення це робилися труби. Ну, а все інше це своїми силами. Молодший брат у мене є, то він якийсь період трохи їздив на ньому, то трохи він робив, потім я дороблював вже. І він давно в нашій сім'ї цей мотик. Зараз роблю оцього дракона для парамедика. Це поселок Знам'янка є, ви його проїжджали. Це його мотик. Він колись давно там питався одиночку робити. Ну, я все познімав, що там воно трохи не годилося. Він трохи він його не впізнав, він скаже, що це другий мотик. Ну, це нічого, це нормально. Від нього двигатель, воно лежить. Тому що ну, їм не важливо, номера чи що. Цей двигатель повністю був відкапіталений ще взимку. Це лежав мені в запас, що мотор, що коробка передач. Оце міст. Залишилося перебрати мені міст. Це я позавчора його розібрав. Тут побиті шестерні. У мене є запас нові, воно в шестерні є ще від дідовських запасів. Той двигун я потім зроблю, бо якби довго чекати теж не гарно, тим більше парамедик. Може він когось там евакуює або врятує на цьому мотику. Я весь час тут проводжу. Бува до ночі, бува до двох ночі, бува до трьох ночі. Жінка заганяє вже додому, приходить, що пішли вже спати. Тут в мене все валяється. Це безлад, але це творчий, так сказати, безлад. Тут багато чого. Я іноді сам щось знаходжу і потім вспоминаю, що о, в мене ж воно є. То буває таке. Але все добре, це так і повинно бути. Тому що можна так стопорнутися і якусь там железячку шукати місяця, то й два. Воно це затримує роботу. Всю зимку ми працювали без зупину, навіть коли не було світла. Ми робили те, що можна робити без світла, ну, навіть перемити от, розібрані деталі, в тому числі ну, двіжок, все на столі. Це процес. Це він розібраний, вимитий тільки блок, деталі ще навіть не вимиті. Це процес. Тільки з'являється свободна хвилина, починається зборка наступного двигуна. Я розумію, що з цієї кількості мотиків, до речі, я вже познаходив 8 штук з минулого року, які живі в строю. Ну, все отлично. Інші я теж я впевнений, що вони допомагають хлопцям. Ну, бажання допомогти, щоб ці коні допомогли хлопцям. Якщо з цієї кількості хоч хтось врятує декілька життів або допоможе там хоч підвести щось, це вже дуже добре. Я буду працювати далі в сфері мілітарі-мото разом зі своїми хлопцями. Перемога перемогою, але поки така федерація существує, вони нам не дадуть спокійно жити.